Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Зараз з нами на зв'язку керівник Центру громадської аналітики «Вежа» Валерій Клочок. З ним будемо говорити про поточні події і про їхнє політичне, суспільно-політичне значення. Пане Валерію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні! Героям слава, вітаю вас, друзі. Давайте почнемо про дзеркальну відповідь на російську так звану часткову мобілізацію. Одна справа, що ми бачимо там зі втечею цілих груп людей за кордон, цілий там кілометрів черг. Але з іншого боку, ну навіть якщо вони 300 тисяч зберуть під ружжо, це ж точно не привід розслаблятися. І вже військові аналітики кажуть, що легше від цього, чи навіть легко просто українським захисникам не буде. Зараз радник голови Офісу президента Подоляк каже, що от додаткова мобілізація в Україні або поки що не потрібна, або будемо дивитися, як воно відбувається там в Російській Федерації. Оце ставлення до мобілізації, ну зараз точно не видно черг таких величезних у військоматах, як 24-25 лютого. Мій малий відстояв 3 черги, щоб записатися, зараз черг уже немає. Але от що нам розуміти про сприйняття суспільством і потрібність мобілізації? Не з військової, а от з суспільної точки зору. Та я не думаю, що в нас з цим якась там є величезна проблема, відверто кажучи. Ну, звісно, зараз, коли ведеться дискусія з приводу того, ну, наскільки у нас готові чи не готові до мобілізації, то швидше говорять про те, що ми пройшли оцей етап, який зараз проходять росіяни вже давно. Що мається на увазі? По-перше, ми були свідомі того, що мобілізуватися потрібно, йшли до військкоматів, просто уточнювали свої облікові дані. Це такий дуже цікавий, ну, конкретний нюанс, який треба розуміти. В Москві, на Росії відбувається зовсім по-іншому, але кількість тих, кого хочуть мобілізувати, вона приблизно еквівалентна кількості тих, хто мобілізований у нас, якщо говорити відверто. Друге питання стосовно самого відношення. Так, були ті випадки, коли в нас виїжджали, є ті випадки, коли масово виїжджають в Росії. Але у нас були випадки, коли заїжджали назад. Тобто з початком широкомасштабного вторгнення чимало українців поверталися до України і заїжджали. І кількість тих людей, власне, які за нас перший виїхали, місяць було приблизно 40 тисяч. Я пам'ятаю ці подробиці десь на кінець березня, так? Да? І якщо брати по структурі тих, хто виїжджає, то в нас виїжджали жінки. Абсолютній більшості. Так, чоловіки також були випадки, але це не було системного характеру, не без того. Жінки виїжджали з дітьми і, відповідно, ну, та кількість така, яка, ну, зараз виїхала, наприклад, у Росії, там вже на сотні тисяч чоловіків, да, то вона часто російськими ЗМІ, пропагандистськими десь співставляється. Але тепер такий тут, знаєте, як на мене, ну, ключовий момент стосовно забезпечення. Я зараз буквально перед вашим ефіром читав список того, що необхідно мати мобілізованим росіянам, коли їх забирають до військкоматів. Ці такі списки вже роздають. Це починаючи від, ізвиніть, носки, труси і так далі, тому подібне, і аптечки, тобто абсолютно все. Бо я натрапив на відео вчора, де були російські військові, яких мобілізували, одягнені в кирзові чоботи. Я проходив службу, ну, у мене так сталося, рік ще при Радянському Союзі, рік уже в незалежній Україні, це було на переломі 90-92 рік, і ми також служили в цих кирзових чоботях. А вже пізніше, буквально за рік-два, в нас зняли, ну, в Збройних силах України, прибрали ці кирзові чоботи, були берці. Да, вони були невисокоякісні, але там взувають їх в ці кирзові чоботи, тобто, це взуття, якому по 40-50 років. Ну, за великим рахунком так є. Вони зняті зі складів НЗ. І недоторканого запасу. І також автомати, які видають державі. Це все показник того, що там є велика проблема із забезпеченням, друзі. І коли їх призивають, у нас також була. Я цього не заперечую. Так, абсолютно. Але ми спромоглися, ми пройшли цей етап. І зараз, якщо говорити відверто, то придбання необхідних речей, яке потрібно нашим хлопцям, це робиться вже на автоматі. Тобто є групи, невеличкі фонди, які вже зорганізувалися, складають гроші, є підшепні відділення, бригади і так далі. Ми це все чудово знаємо, і це в нас дійсно на конвеєрі. Десь держава, десь ми. Це все ми робимо мовчки, тому що це потрібно робити. І говорити, що забезпеченням, наприклад, амуніції, все решта складно для хлопців, ну не скажемо.
Плюс, пригадуючи на початках, було неможливо купити бронежилет, було неможливо придбати шолом. Сьогодні це дорого, але є. Ну, от за великим рахунком у нас. На Росії все зовсім навпаки. І от оцей мільйон, там треба буде реально одягнути, ну, не просто там чоботи, кирзи віддати їм все, там прокладки врешті-решт треба їм купити, щоб вони поклали їх в стельки у чоботи, про це говорить відверто, це відверто, відкрито їм, да, і все решта необхідних речей, притул до аптечок, якщо їм радять брати жгути з аптечок автомобільних. Тобто, ну, ми розуміємо рівень забезпечення. І навіть британська розвідка буквально вчора опублікувала повідомлення про те, що це буде основна проблема. Тобто не в тому, основна що проблема вони буде прийдуть. Санітарна. Слухайте, я от тут вас переб'ю, але мені здається, що росіянам доведеться прожити багато з того, що Україна прожила, от направду прожила, в 14-15 році. Тоді ж теж були всі історії, що хапали дуже багатьох незрозуміло кого по повістках. Тоді ж теж були оці всі проблеми з аватаркою так званою, коли там сиділи і убухувалися. Тоді було от багато того, що по суті значною мірою, я не вірю в 100%, але ну, на 80 я точно присягнуся, що оцієї історії у нас уже немає. Ви вже сказали, що у нас це на автоматі. Вони зараз спробують цьому навчитися. Тому, чому ми навчилися ну, майже 8 років тому. Але різниця, знову ж таки, саме в громадянському суспільстві. А от питання, зараз нова хвиля мобілізації в Україні, вона суспільством буде нашим сприйнята? Я завершу, Павле, буквально на рахунок Росії, бо це дуже важливо. Я далекий від думки про те, що вони це пройдуть, про що ви говорите. Я до цього підводив. Ми до цього були готові, ми вимушені були це робити, ми захищалися. Чи яка мотивація в них це робити? Купувати, допомагати. Щоб одягнути одного, там треба кілька тисяч доларів. Таких грошей у них немає. Ви це чудово знаєте. А тепер щодо того, що буде в нас, якщо буде мобілізація. У нас мовчки вона буде проходити далі. Я не бачу зараз передумов для того, щоб, ну, от я спілкуючись з рідними, знайомими, близькими, з тими, хто зараз воює, все чудово розуміють. Стоять на обліку вже, розуміють, якщо треба, будуть призвані. Я у нас реально проблеми з цим не бачу. І що стосується амуніції і так далі. Бо вже багато в кого в багажнику, в машині навіть лежить шолом і бронежилет як мінімум. Для розуміння. А це надважливо, коли військовий буде призваний і він буде деморалізований через те, що він не забезпечений. На Росії це зараз носитиме масовий характер. В Україні цього не буде. Відношення до мобілізації абсолютно різне. Проблема однакова, а відношення різне. Ми це знаємо, як робити? Росіяни цьому не навчаться в принципі. Я не вірю в те, що росіяни будуть скидати шалено гроші, донатити для того, щоб одягати своїх мобілізованих. Цього не буде. Тому що війна для багатьох далеко. Навіть зараз у нас, якщо говорити відверто, для багатьох війна закінчилась. Це правда. Це правда так є, тому що хтось спокійно проживає на території, де немає воєнних дій, веде свій бізнес і так далі. Частина ще займається волонтерством, величезна частина займається волонтерством. Частина, яка достатня для того, щоб забезпечувати наших бійців. Я не засуджую тих, для кого там війна типу закінчилася, вони далі від неї. Вони займаються іншими справами, веденням господарської діяльності, створюють робочі місця. Це також потрібно. Країна має цим жити. Тут треба, ну, дійсно розуміти оцю консолідованість. І в нас немає великого суспільного обурення з цього приводу. Кожен робить своє. На Росії ситуація абсолютно інша. Там процеси лише починаються. І для того, щоб сформувати таку громадську позицію, що треба допомагати, треба, по-перше, мати мотив, а по-друге, це дуже великий проміжок часу, який обліковується навіть не місяцями, а роками. І на Росії ця проблема, вона може вилитися в інші процеси, внутрішні, соціальні. Ми лише бачимо початок. Буквально сьогодні, знову ж таки, вранці, перед вашим ефіром, я наткнувся на один із дописів російського, московського депутата, який пише про те, що ті, хто ходять, вручають повістки, зламують замки у тамборах, де встановлюють двері захисні перед багатьма квартирами. Зламують фізично. Тобто вони ходять їх і розпихають. Ну, перепрошую, у нас замість того, що зламували, у нас самі йшли в чергу, правильно? Тобто підхід різний. Ці два
ці дві історії, мобілізацію на Росії, і нас прийняти взагалі не можна. Про підхід і про ставлення уже ж були на їхніх, причому центральних пропагандистських каналах, там закиди, що це ж не є основа їхньої, ну, їхня неспроможність нормально забезпечити і нормально роздати повістки, а це просто окремі випадки, перегиби на містах. І там уже, здається, Соловйов щось вякнув про те, що у такого воєнкома розстрілять або там закинуть його на передову. І от я розумію, що ставлення до самих воєнкомів, які тим більше ходять і зламують двері в твій під'їзд, на який ти скидався грошима, пробачте, да? То воно ж буде, ну, не лише отам, де там в Іркутській області проявлятися. У них це буде ще й проявлятися як ще одна лінія внутрішнього розколу. Цей випадок, про який я вам розказую, відбувся в Москві, не поодинокий. Це не Якутськ, це не Дагестан, це не Ижевськ, це центр Росії. Це дуже важливо. Тому я не випадково говорю, що вони лише починають цей процес. І яка там реакція буде, ми будемо бачити. Я далекий від думки про те, ще раз говорю, що все так спокійно на Росії завершиться. Стосовно мобілізації. Якщо говорити про те, скільки там буде мобілізовано, який план стоїть, однозначної позиції, думки немає ні в кого. Ми постійно здогадуємося, ну реально, чи 300 тисяч, чи 1 200 000, чи 1 000 000. Йдуть спростування. І це вказує, але масовість роздачі повісток вказує на те, що дійсно будуть мобілізувати не 300 тисяч, а більше. Плюс до того, ця вся історія мені вказує на те, що ці дії і рішення ухвалюються не в одному центрі. Хтось сказав 300 тисяч, хтось поставив за мету мобілізувати 1 000 000. Нема на сьогодні, як на мене, єдиного центру ухвалення рішень на Росії. І це є дуже серйозна небезпека для них. Я поки що далекий від думки про те, що це 100% факт, але окремі епізоди мені вказують. До прикладу, я на сьогоднішній день і до цього часу не вірю в те, що обмін азовцями був погоджений напряму з Путіним. Навіть так. Слухайте, Дагестан як окрема історія, там є одне повідомлення, що вже припинили чи скасували, значить, оцю саму мобілізацію. А інша була історія про те, що Путін доручив Кадирову придушити дагестанський заколот. От як нам розуміти тамтешню ситуацію? Ну, ясно, що Путін боїться, щоб, приклад, дагестанців не перекинувся на сусідні малі народи, бо вони вже говорять про геноцид. З Дагестану загинуло понад 300 людей, з Москви загинуло 30 людей, хоча Москва в 5 разів більша за кількістю населення за весь Дагестан. Оцей приклад, він же може бути заразним, і саме це може найбільше лякати Кремль. Ні, я не думаю, що це Кремль лякає. От, знову ж таки, по мобілізації. Загалом на військовому обліку в Росії стоїть приблизно 25-30 мільйонів чоловік. Те, що втекло, да, з Росії там 200 чи 300 тисяч, ну, я вас прошу, це не та критична цифра, яка поставить під зрив мобілізацію. Давайте ми не будемо себе дурити. Їм треба набрати 1 000 000, вони його наберуть. Що стосується Дагестану, то тут зовсім історія інша. Я дуже пильно відслідковував останні 3-4 дні про те, що там відбувається. Дуже пильно, от буквально в онлайні. Там риторика, до якої вдаються протестувальники, вона про що? Ви не призивайте нас, так як в Чечні Кадиров відмовився. Чому наші хлопці, от жіночка, яка вчора в Нальчику, Кабардино-Балкарії, дуже голосно сперечалася із високопоставленим чиновником, я не знаю, хто він, настільки важливо, треба дуже уважно послухати, що вона говорить. Її сина відправляють без амуніції, яку ми щойно говорили, із ржавим автоматом, чим він буде захищатися. Вона не говорить, що не відправляйте його вбивати українців. Це зовсім інша риторика. І вчора, коли стався прикрий випадок для Кабардіну балканців в одній з військових частин, коли подох їхній військовий, бо не було кому його надати йому першу медичну допомогу, я не випадково підбираю це слово, бо ніхто не надав йому першу медичну допомогу. І він помер від серцевого нападу. Оце вказує про те, що вони бояться не за те, що вони нас вбивають, а вони бояться за те, щоб їх діти тут не гинули перше і не помирали по дорозі. Тобто природа цього протесту, вона інша, так само, як і в Чечні. Безумовно, я був би нещирим, я би сказав, що це нам не на руку. Але якщо завтра чи сьогодні буде ухвалення рішення, що з Дагестану не будуть призивати або зменшать їм мобілізаційні плани,
ви нікого не побачите на площах ні в Махачкалі, ні в Нальчику, ні в інших містах цього регіону. Так, там декілька республік. Тому зараз говорити про те, що там є перспективи того, щоб щось відбулося, то ні. Єдиний нюанс, який, ну, не те, що там нюанс, але так, такий епізод, який вчора відбувся. Туди приїхала їх розганяти техніка з літерою Z. Це та сама техніка, яка входила до України. Тобто їм байдуже, кого де придушувати. Путін запускає силову машину. Силова машина працює дуже потужно. Чи давав команду Путін Кадирову на рахунок розгону дагестанців, я не можу сказати. Але я далекий від думки про те, що сьогодні Кадиров співпрацює з Путіним. Тому що те, що він прийшов з заявою відкритою проти мобілізації, да, що ми робити не будемо, це означає, що отой самий центр впливу, про який я говорю, який зараз ухвалює рішення в Росії, це не це якраз історія і про Кадирова, який підіграє сьогодні не Путіну, а декому іншому. І ми будемо бачити історію, коли там може змінитися верхівка, але змінитися не в плані того, що зміниться політика всієї Росії по відношенню до України, а просто перейдуть центри управління. Так, це може нам сприяти. Тому історія зараз на Кавказі, на жаль, я там не бачу для нас чогось дуже хорошого, великого і перспективного. Це виключно внутрішні розбірки, як ви кажете, щоб менше просто вбивали дагестанців. Більш нічого. Їм більше нічого не треба. Добре, тепер от після так званих референдумів, які зараз під дулами автоматів проходять на свіжо окупованих росіянами територіях, ну от є підозра, що вже 30-го числа, тобто за три дні, Путін оголосить, що вони включать їх в склад так званої Росії, а Сполучені Штати і Євросоюз кажуть, що у відповідь на цих референдумів, на ці референдуми, та, запропонують, точніше, запровадять якісь нові санкції. От ще якісь нові санкції, ну, з українського боку, пробачте, виглядає трошки дрібнувато. От Захід видихся уже, він не знає, чим відповідати на анексії нових територій. Це вже так, як в Грузії 20% анексовано, ну, точніше, відторгнуто, не анексовано, але відторгнуто. Зараз у України 20% вже буде відторгнуто і анексовано. Так, абсолютно з вами погоджуюся. Для чого ця вся історія з референдумом і так далі? Я добре пригадую, ми з вами обговорювали, і я говорив, що я не бачу і не вірю в доцільність приєднання до Росії Донецька і Луганська. Я до цього часу не бачу доцільності для Путіна. Він все більше себе заганяє в глухий кут. Просто він тут, я хочу сказати, що ідіот, якщо це робить. Якщо він, наприклад, ухвалить рішення про те, що він це робити не буде, да, то це буде якось виглядати логічно. Але тут про яку логіку саме говорить Путін? Про можливу цю саму мобілізацію, тому я говорю, що якщо він не розуміє, що цією мобілізацією йому лише підривають його режим, ну, мені його не шкода, абсолютно. Але по факту так є. Стосовно самої цієї історії з анексією, тут питання стоїть правильно, ви говорите про санкції. Якщо говорити про кількість санкцій, яка була введена з 22 лютого, їх 19 282. Загальна кількість санкцій 21 977. Це офіційна статистика з початку 2014 року. А тепер чи стануть ці анексії приводом для додаткових санкцій? Ми хочемо, щоб число санкцій збільшувалося. Воно буде збільшуватися. Буде 30 тисяч. Можна й 40 тисяч зробити санкцій, писати списки і так далі, там Гундяєвих і інших включати. А номінально що це означає? Нічого. Мова має йти не про кількість, а про якість санкцій. Про що ми говорили неодноразово. Сьогодні це питання піднімається. Я маю велике сподівання на те, що дискусія в частині того, що саме анексія цих територій повинна стати новим каталізатором введення санкцій не Сполученими Штатами Америки, не Великобританією, а Європейським Союзом. Оце має бути. Тому що от вчора я був, чесно кажучи, ну, вражений новим рішенням США про виділення додаткової економічної допомоги на 12 мільярдів доларів. Той час, коли ми вже півроку б'ємося з МВФ, і в тому числі, який блокує нам Європейський Союз, щоб нам виділяли гроші для підтримки бюджету України. Ну, це також ж факти. Ну, там тому 12 мільярдів, тут у нас битва за 1,4, наскільки я правильно пам'ятаю про останній пакет. Так, тому це виглядає смішно, правда? Тому я дуже маю невелику надію, що саме оця дія Росії, вона стане додатковим аргументом зі сторони Великобританії і США
для Європейського Союзу, ви врешті-решт маєте прокинутися і ухвалити санкції, які стосуються саме енергетичного сектору. Не треба нам кількість, переводьте їх в якість. Толку від цього немає ніякого. Бо коли я пам'ятаю попередні 5 років, ще раз нагадаю, я скільки разів доводив і казав, що санкції не діють на Росію. Вона економічно розвивається, мені кажуть, ти яку статистику читаєш? Кажу, не ту, що ви, точно. І сьогодні це також є доконаним фактом, що кількісні санкції не працюють, працюють якісні. Треба чітке обмеження, як мінімум, цін на газ, мінімальне постачання газу з Росії, обмеження цін на нафту. І для того, щоб використовувати природні ресурси Росії, але таким чином стабілізувати ринок Росії, не світу і не давати Росії розвиватися. Це найголовніше. Чому до цього часу Європа не може це зрозуміти, мені складно сказати. Або вони думають, що Росія десь далеко з військовою агресією, або думають, що їх не торкнеться, але це ідіотизм вищого гатунку. Як, ну, а можливо того, тут ще оцей так званий реальполітік, причому, що для багатьох навіть європейських політиків уже ж, значить, як це називається, емпіричний досвід показав, що бути циніком та і казати, що ну ви тут Україна слабкі, а у нас тут реальполітік і так далі, воно ж... Ну, зараз Німеччина не має великого зиску від газових угод. Вони вже зараз відключають оті нитки Північного потоку. І один, ну, потоку один мається на увазі. І зараз впав тиск в ще не запущеному, ну, технічний газ там був, Північному потоку 2. І я думаю, що оце переформатування їхньої думки має колись статися. Я дуже вдячний вам за розмову. Керівник Центру громадської аналітики «Вежа» Валерій Клочок був зараз з нами на зв'язку. Ми говорили про поточну політичну ситуацію, про те, що, ну, напевно, санкції проти Російської Федерації мають з кількісного виміру більше перерости в якісний вимір, а це перш за все енергоресурси. На цьому моя частина спеціального ефіру на радіо НВ на сьогодні завершена. Як ви знаєте, все буде Україна, все буде рок-н-рол. Україна обов'язково переможе. Слава Україні! Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.